Відомий поет, письменник і громадський діяч Дмитро Биков зачитує уривки творів одеських класиків у приміщенні Одеського пасажу. Цією акцією організатори намагаються привернути увагу до проблеми збереження історичного центру, який наразі перебуває під загрозою руйнування. На думку Дмитра Бикова, ситуація зі станом Старої Одеси сьогодні катастрофічна. Зважаючи на те, що саме одеські автори зробили наше місто південною літературною столицею, жили та творили в цих стінах, вони не заслуговують на те, щоб пам'ять про цю історію пішла у забуття. Виступи письменника в Одесі вже традиційно носять благодійний характер, а зібрані кошти підуть на добрі справи. Можна не Одесі потрібно, а мені. Я хочу тут показати нові тексти якісь і перевірити їх в Одесі. Як говорив один видаючийся композитор Оскар Хельсман, хто пройшов в Одесі, той прийде везде. Мається в виду, хорошо пройшов в Одесі. До читань Бикова в пасажі приєднався одеський краєзнавець, автор популярних книг про історію міста Олександр Бабич. Він розповів про цінність пасажу для міста та нагадав, що будівля була зведена за проєктом архітектора Льва Влодика в 1899 році. А кількість культурних груп на фасаді впевнено змагається з Одеським оперним театром. Проте, незважаючи на архітектурну унікальність цієї пам'ятки, її остання реставрація була у 80-х роках минулого століття. І ніяких признаків спасіння пасажу з боку його власників наразі не спостерігається. С созданием ничего не происходит в плане созидания. Создание происходит только, вот мы видим только элементы разрушения. Все, что мы видим здесь еще, да, во внутренней части, это еще слава Богу. Если пройтись по коридорам и посмотреть, как сыпется там все, то у меня такое ощущение, что если за него не взяться в ближайшие там, пару лет, то мы потеряем пассаж совсем. Или эти ребята снова хотят, да, на этом месте поставить какую-то очередную высотку, или же, ну, я не знаю, город должен включаться. Жахливий стан скульптур, численні тріщини та стирчащі місцями оголені дроти можна побачити тут неозброєним оком. Частина приміщень готелю здається в оренду під магазини і кабінети. А в ряді номерів живуть студенти з Індії. Прямо під час акції недолугі ремонтники замальовували графіті на фасаді пам'ятника архітектуру фарбою невідомого походження. Спасибо, что Дмитрий Львович решил вот нам всем помочь и защитить нашу Одессу, потому что как-то сами мы уже, видимо, не справляемся с вами. Это тоже грустная новость. Давайте как-то Одессой заниматься получше, ребята, а то совсем скоро не о чем будет мне рассказывать вам на экскурсиях. На думку краєзнавців, письменників та небайдужих одеситів, рятувати пасаж треба терміново та вже сьогодні. Адже якщо залишити його на призволяще чиновників, вже скоро чергова архітектурна перлина Одеси може назавжди зникнути з мапи міста. Ольга Глечик, Денис Руть, інформаційна служба новин.